Бої за Бахмут. Військовий із позивним «Гора» вважає найтяжчими у своїй кар'єрі. Каже, там йому з побратимами довелося боротися за кожен метр землі. І тому орієнтується там краще, ніж в рідному місті. Саме на Донеччині «Гора» отримав важке поранення, але не залишив армію, став інструктором та вчить молодих побратимів. Я по своєму рідному місту, мені, мабуть, буде тяжче зорієнтуватися, чим зараз, чим в місті Бахмут. Там кожна вуличка, кожен дім знайомий, знайомий доволі до болю. Військовий з позивним «Гора» з гіркотою згадує про Бахмут. Коли почалася повномасштабна війна, чоловік був у Німеччині, але повернувся до України і взяв зброю до рук. Вирушив першою можливістю сюди на Україну. В той же самий день привітався з дружиною і одразу в центр комплектування. Піхота, 57-ма бригада. Перші мої, скажімо так, бої – це Херсонський напрямок, Сухий Ставок, Давидів Брід. Як командир невеликої групи, «Гора» разом із побратимами виконував завдання піхоти. Та найважче, каже, було відволікати ворога. Авіація, артилерія. Наша задача була відволікати сили противника. І це, мабуть, було найтяжче, оскільки невеликий підрозділ мав на себе витягувати оцю їхню машину, їхню, поки хлопці працювали на іншому напрямку. Крок за кроком, бій за боєм, частину Херсонщини вдалося звільнити. От коли ми заходили туди по селам, проходили, ми бачимо повністю зруйновану, випалену землю до чорного. І там подекуди ми бачимо місцевих. І то, мабуть, було найбольніше і найбільш мотивувало. Іти далі, не здаватися, йти, давити і давити. А ще надихала вдячність українців, яких визволили з-під окупації. Весь Херсонський напрямок, ну, взагалі, люди супер зустрічали. Допомагали в інформації дуже багато. Там, мабуть, найсильніший партизанський рух був це на цих краях. Згодом бригаду «Гори» перекинули на Бахмутський напрямок. Доводилось вигризати зубами кожен будинок, кожен клаптик землі. Уже була зовсім інша динаміка бою. Ближні бої, бої на вулицях. Ми вибивали противника з приватного сектору. І це вже навіть така дистанція в кімнаті за стіною. В одному будинку. Тоді досить грамотна група спрацювала. Ми займали по черзі будинки, вижимали їх. Якось підрозділу з 12 бійців довелося протистояти великій навалі окупантів. Нас залишилось 12-ро на дуже великий сектор. З хлопцями так один на одного поглянули. Ну що, вперед-вперед. Зібрались і... Так, і вперед-вперед. Ми вистояли, дочекалися підходу основних сил. Щоб коригувати артилерію, захисники підбиралися за півсотні метрів до позиції московитів. «Гора» розповідає, як мало не втратив здатність ходити. І для того, щоб прикрити побратимів, мені довелося зайняти трохи небезпечне місце. Туди прилітало. Після лікування і реабілітації «Гора» спробував повернутися на фронт. Намагався повернутися в свій підрозділ назад, але розуміння того, що я вже фізично не вивезу ту роботу, яку роблять хлопці, бути для них тягарем теж не зміг. Ну і тому, мабуть, було таке більш колективне рішення спробувати себе в ролі інструктора. Тепер військовий навчає бійців тактичної медицини та готує групи швидкого реагування, які боронять українське небо. Найбільша нагорода, каже чоловік, знищене в небі вороже сміття та збережені життя наших бійців. Мені дзвонять хлопці, але дзвонять з госпіталя, кажуть, «Гора, дякуємо, що вчив нас, я живий». Наталя Сінченко, Владислав Натенко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».